Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4, програма «Духовні роздуми» та я її ведуча Руслана Гриньо. 14 жовтня християни відзначають покров Пресвятої Богородиці. Це свято по-особливому показує духовне материнство Марії, її молитовне заступництво, любов і опіку. Кожна добра мама переживає за свою дитину, так і Марія дбає за кожного з нас. Більше про свято покрову Пресвятої Богородиці дивіться далі. До тебе щиро небо синє, благальна пісня сердечно лине, пісня любові, пісня надії, пренепорочна витай Маріє, в терпінні в горі, в журбі й недолі, у тебе мати шукаєм долі, до тебе линем, в тобі радіє, пісню співаєм, витай Маріє. Своїми молитвами Марія допомагає і захищає кожного на хресній дорозі. У святі покрови чудово здійснюються слова Марії, сказані в день Благовіщення «Ось я, Господня слугиня». Згідно цих слів, Богородиця, як духовна мати, готова в будь-який спосіб послужити нам, щоб ми були щасливі і спасенні. Тому свято покрови Пресвятої Богородиці можна назвати ще святом надії. Святкування і початок питання Пресвятої Богородиці бере від самих початків, коли Богом був посланий Архангел Гавриїл до Пресвятої Богородиці, і він звернувся із словами «Радуйся, благодатна Господь, з тобою». І тому в цей день кожен із нас, коли приходить на моління до храму і творячи спільні ці молитви, має можливість ті слова для себе пригадати і почути. «Радуйся, благодатна Господь, з тобою». Ми, як є діти Марії, які є передані під покров Пресвятої Богородиці, також оці слова є звернені до кожного із нас. Раз ішов я в храм старенький, ікону там побачив, на іконі Божа Мати, на руках з малим дитятком. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Оця тисячолітня подія, яка відбулася у Влахерському храмі, ми знаємо, що Андрій Юродивий, коли в часі араби напали на Царгород, він молився в Влахерському храмі, і було видіння йому дано про те, що Пресвята Богородиця своїм омофором весь цей люд, який був зібраний у храмі, покриває і слізно молиться про їхнє заступництво. І після цього, як Марія відійшла, ми знаємо, що араби відступили від Царгороду. І ця тисячолітня подія в цей день нам відкриває цю правду для кожного із нас, що вона не тільки, як тоді, молилась слізно за цей народ, але і сьогодні вона продовжує молитися. Святом покрови Марія закликає нас до жертвенної любові, помагати іншим, зокрема постійною молитвою за них до Бога, за її посередництвом. Пресвята Богородиця разом із нами, вона молиться, вона і надалі простягає свою материнську руку, щоб провадити своїх дітей цією правдивою дорогою до нашого Спасителя. І сьогодні годиться десь просити Пресвяту Богородицю, щоб вона своїм омофором покрила кожного із нас і оберегла нас від гріха, і занесла наші молитви, нас недостойні, до свого Сина і нашого Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні, напевно, годиться також сказати і усвідомити собі, що відбувається в цей день в Небесній Церкві. Саме Пресвята Богородиця разом
із ликом, із зі всіма святими і небожителями входить у наші молитви і в наші храми, і разом з нами молиться, підтримує нас. І, напевно, сьогодні ми десь в черговий раз десь історично бачимо і переживаємо і пересвідчуємося про те, що ми і надалі продовжуємо виборювати цю незалежність і свободу нашої держави. І тому, можливо, як ніколи в цей день ми є покликані, щоб прийти і молитись до Пресвятої Богородиці і просити, щоб вона своїм омофором покрила весь наш український народ. Кожне богородичне свято відкриває нам одну з чеснот, привілей Богородиці, богоматеринство, дівство, чистоту. В цей день годиться пригадати і згадувати життя Пресвятої Богородиці, про її чеснотливе життя, про її неустанну молитву, про її тихе служіння своєму синові і велику покору, яку посвятала Пресвята Богородиця, десь дотримуючись і будучи вірною у цьому своєму післанництву і своєму завданні. Кожен із нас повинен в цей день роздумувати про життя Пресвятої Богородиці і пам'ятати, що кожен із нас є покликаний чинити те саме життя на взір Пресвятої Богородиці. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустріти. День хочу усіх привітати з тим гарним праздником Покров Пресвятої Богородиці, що кожен із нас, як і за часів, за княжих часів, все наше українське військо і українська повстанська наша армія і наші козаки і все військо, яке ходило під покровом Пресвятої Богородиці і боролось і виборювали справедливість і незалежність нашої держави. І сьогодні ми молимося і просимо в неї про заступництво. Заступництво не тільки для нашої держави, але заступництво для кожного із нас, для нашої сім'ї, нашої держави, родини і для кожного із нас. Хай в цей день кожне наше людське серце наповниться великою любов'ю і пам'яттю про те, що ми і не самі, що Пресвята Богородиця є разом з нами. З криком про допомогу звертається до небайдужих людей тернополянка, мама трьохрічної Кароліни. Її дитина має шанс одужати, але для цього потрібні гроші. Подружжя Богданових їх немає. Мама сидить вдома по догляду за дитиною, а чоловік – працівник обласного управління міліції. Внаслідок важких пологів Кароліна отримала травму головного мозку. Перших 3 місяці в лікарні теж їй писали в карточці, що вона здорова. Потім ми помітили, що дитина щось не починає сидіти, не починає гратися іграшками, не звертає увагу на предмети.
І ми пішли до невропатолога, і невропатолог зразу почав їй міряти голову, сказав, що в неї для її віку замаленька голова, і що це, напевно, що в неї мікроцефалія. Вірити в страшний діагноз батьки відмовлялися, заспокоювали себе, читаючи медичну літературу та інтернет. Але магнітно-резонансна терапія підтвердила діагноз. Почалося довге та важке лікування. 3 роки родина Богданових самостійно боролася з хворобою. Але коли дізналися про клініку в Китаї, яка лікує дітей з таким діагнозом, звернулися по допомогу до людей. Завдяки зусиллям людей небайдужих ми зібрали і з допомогою родичів і друзів, ми зібрали потрібну нам суму, це було 40 тисяч доларів. Ми поїхали в ту клініку на лікування. Дуже було тяжко, адже дитина перенесла 3 операції по введенню цих стволових клітин. Цілий місяць вона була під капельницями, кожного дня їй капали капельниці. Вона, бідна, там схуднула на 3 кілограми. 13 вересня Кароліна повернулася до Тернополя. Уже є перші позитивні зрушення. Дівчинка почала опиратися на ніжки, дещо відновилася рівновага. Вона краще стала сидіти, у дитини покращилася увага та загальне самопочуття. Дуже важливо зараз не втратити цей час, бо там лікарі сказали, перших 3 місяці після операції дуже важливі, бо ці клітини, вони в перших 3 місяці самі активні. Її зараз не можна ні хворіти, не можна сильно перевантажуватися, бо треба іменно цей час, щоб не були втрачені ці кошти, що нас пішли, і ці зусилля. Каролінці необхідно в рік проходити найменше це 6 курсів реабілітації. Вартість одного – 15 тисяч гривень. Лікує дівчинку і іпотерапією. 30-хвилинне заняття на конях коштує 90 гривень. Займається Кароліна плаванням, відвідує масажі. Записали дитину в одеський дельфінарій. Перш за все, дякую всім тим людям, які вже нам допомагали. Для нас кожна копійчина дорога. І зараз прошу, щоб всі зусилля дитини, страдання її, були все це немарним, щоб її підняти на ножки, щоб дати їй шанс, щоб вона ходила, щоб вона сіла, бо є в нас на це перспектива. От. Щоб нам люди допомогли, бо крім прохання, щоб люди допомогли, нам більше нема в кого просити, більше ніхто нам не може ніяких коштів надати, не допомогти. Батьки Кароліни вірять, що їхня дитина таки стане на ноги, бо у неї для цього є усі шанси. Головне – не втратити дорогоцінний час. Перерахувати кошти на лікування Кароліни можна на рахунок у Приватбанку. Величне свято Покрову Пресвятої Богородиці. Я бажаю, щоб кожна людина усвідомила, що має на небі добру, люблячу маму, яка заступається за кожного, хто шукає у неї розради, заступництва і опіки. Це все на сьогодні. До зустрічі!